Я горжусь, тому що нерви железобетонні у пацанів. Мешканцям 10-поверхівки на Позняках, де стався вибух, дозволили забрати речі з пошкоджених квартир. Для них це зробили рятувальники, адже заходити туди небезпечно для життя. Вона займалася сахаджа-йогою. І по останні дні вона вела активний спосіб життя. Рятувальні роботи в зруйнованому будинку завершено. Під завалами загинуло 5 людей, чиї життя обірвала катастрофа. Кількість людей з пневмонією різко зростає. І це все результат, в тому числі, нашої легковажності. 940 підтверджених випадків COVID-19 – черговий антирекорд по Україні. Госпіталізовано 217 осіб. Міноборони розпочало підготовку лікарень до другої хвилі. Я оказалась без роботи ще до початку карантину. Безробітних в Києві втричі більше, ніж торік. Вакансій менше на чверть. Як зараз знайти роботу? Кого шукають та які вимоги висувають роботодавці? Про головні події в Україні та столиці розкажуть кореспонденти телеканалу «Київ». Підсумовуємо новини середи 24 червня. В студії працюють Олена Вознесенська та Василь Климчук. 21 за Києвом – це програма «Київ Ньюсрум». І про останні спортивні події готується розповісти Роман Сагай. От про погоду на завтра і на найближчі 5 днів – Андрій Ткачов. Доброго здоров'я, пані і панове, ми розпочинаємо. Сьогодні мешканцям дозволили забрати речі зі своїх квартир. Щоправда, безпосередньо в будинок їх не пустили. Рятувальники кажуть, там надто небезпечно. Найнеобхідніше людям виносили працівники ДСНС. З подробицями Вікторія Кісільова. На четвертий день після вибуху 10-поверхівки на Крушельницькій мешканці з пошкодженого будинку нарешті можуть забрати свої речі. Починають з тих, що мають квартири на першому поверсі. Ви точно знаєте, де у вас що лежить, щоб ви могли... Що можна забрати, скажімо. Деньги, цінності, документи. Людей до їхніх квартир не пускають. Вони підписують відповідні документи, в яких дозволяють заходити в помешкання поліцейським та рятувальникам. Ті оснащені камерами, а мешканці телефоном і через вайбер коригують, в якій кімнаті і яку шафу відчинити, щоб взяти найнеобхідніше. Цінні речі, мелочі, документи. Все. Більше нічого забирати не можна. Документи встигли взяти. Комп'ютер і речі. Ну, речі поки сказали, ну, багато речей не зможуть забрати. Поэтому главное компьютер, чтобы забрали. Фотографии, все наши архивы, детские от рождения, что называется, и до. То есть там, можно сказать, вся наша жизнь. Котик сховался, его найти просто не может. А вы передавали ему? Да, не нормально. Еду ему бросили, просто ну, рассыпали по квартире, чтобы было что есть. Все. Ну, звичайно, не все. Саме-саме тільки на сіні. Ну, гроші позабирали хоча б, частину. Саме тому, що речі шукають чужі руки, процес довготривалий. На одну квартиру треба понад півгодини часу, та й рятувальники намагаються взяти якнайбільше. І телевізори, і велосипеди. Валентина дуже радіє своєму равлику. Я горжусь, тому що нерви железобетонні у пацанів. Я не знаю, я б туди, мабуть, ніколи в житті не зайшла. Надзвичайники також допомагають і слідчій групі. З кожної квартири виносять і труби, на яких замість лічильника, який забрали на перевірку за кілька днів до вибуху, шланг. Кожен запаковують, бо направлять на експертизу. Сьогодні планують охопити перші 3 поверхи, бо на 4-му вже зруйнована стеля. Там працювати небезпечніше. Все залежить від технічного стану. Ми сьогодні постараємось відпрацювати по максимуму всі можливі квартири в 6-му аварійному парадному, куди можна потрапити. Де можна безпечно вилучити ці речі. 9-10 поверх взагалі у нас дуже небезпечне місце, тому що 9-й висить повністю в повітрі, 10-й зверху ледве тримається, тому я вважаю, що 9-10 поверх ми зможемо попасти, коли буде прийнято рішення по розборці цієї будівлі, і зверху вниз ми будемо її розбирати, і тоді вже зможемо потрапити в ці аварійні приміщення. Мешканцям дуже пошкоджених поверхів доведеться ще почекати. Конструкція будинку досить хитка. Навіть за нашої присутності здавалося, що плити суваються. За 10-поверхівкою цілодобово стежить система інструментального контролю. А щоб мародери не винесли майно, біля будинку чатують правоохоронці. Вікторія Кісільова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».
На Позняках, де вибухом знесло кілька поверхів, уже припинили рятувальні роботи. Загиблих 5. З них 3 чоловіків і 2 жінок. Однак суха статистика приховує, які долі обірвали катастрофа. Юліана Діткун розповість про киян, які трагічно загинули 21 червня. Коли ми з татом спускалися сходами і нас рятувальники виводили, у мене була одна думка: хто виведе її, хто виведе її? І мені навіть в голові не було такої думки, що її вже немає, що це в її квартирі відбувся вибух. Це була Людмила Яківна. Людмилу Яківну знайшли першою серед завалів. Жінка вже була неживою. У її 77 називати літню пані пенсіонеркою ніхто не брався. Радянське слово «передовик» саме про неї. Бабушка была директором школы на пенсии. В свои годы была еще ого-го. Помогала организовывать жильцов парадного в таких вопросах, как установка двери, домофона, ремонт, замена замков. Це була надзвичайно чудова квартира. Всі стіни завішані фотокартками, де вона мандрувала. Вона бувала в Індії, вона займалася сахаджа-йогою. І по останні дні вона вела активний спосіб життя. До неї зліталися голуби. Вони сідали їй на голову, на руки, тому що вона їх завжди годувала. Вона із своєї пенсії ніколи не шкодувала грошей, накуповувала круп, накуповувала хліба. На цих кадрах 18-річна Настя Недашковська бавиться з домашньою кицькою Люсею та зі своїм папугою Гошею. Вона жила разом із батьками та старшим братом. У вільний час займалася танцями на пілоні та підробляла тренером. Щоб заробити на квартиру, тато дівчини багато років працював машиністом на залізниці та стояв у черзі на житло. Згодом власноруч зробив ремонт у помешканні. Порядок вдома підтримувала дружина Інна, попри важку роботу у лікарні. Сімейна ідилія. Та один недільний ранок назавжди змінив усе. Під час вибуху Настя була у ванні й дивом уціліла. Згодом з центру розтрощеної квартири забрали папугу, але не вдалося врятувати найрідніших. Батькам Насті було 45 та 50 років. Брату дівчини Євгену, який працював у ресторані сушистом, виповнилося 29. Сім'я загибли, і Володя, і Інна, і синок Женя, Настя. Я їх знаю, Настю з народження знаю. Це дуже гарна сім'я, порядна сім'я. Володя має золоті руки, він такий там ремонт зараз зробив. Інна, коли не зайдеш, чистота, порядок. Ці кадри зняті в день вибуху. На них заплакана жінка і схвильований син вибігли з дому. І тут сім'я ще не знає про втрату. Та згодом стане відомо – батько помер. Чоловікові було 48, і він теж працював на залізниці. Того дня мав вихідний, а в момент, коли рвонуло, лежав на дивані у вітальні й читав книжку. Сторінки виявились останніми. Я вибіжав в коридор, одразу маму став пускати. Мама була на кухні, не пострадала. Я теж не пострадав. Потім кричу: «Папа, папа», не слышу його. Питаюсь пройти в залу і чувствую завал, а він якраз там лежав. Анатолій з сім'єю мав безліч планів, та всі вони зазнали краху в один момент. Тоді, коли прогримів вибух. Хлопцеві в цьому році вступати до навчального закладу на контракт. Він вже обрав професію і навіть відклали кошти на навчання. І це в секунду все пропало. Недбалість, необережність чи випадковість, та й взагалі, чи газ спричинив детонацію, поки що невідомо. Недільний ранок зруйнував не тільки перекриття одразу кількох поверхів, а й змінив життя усіх мешканців багатоповерхівки. 5 узагалі його забрав. Усіх загиблих планують поховати завтра. Юліана Діткун, Вікторія Кісільова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». Обережно, інтернет-шахраї. Після вибуху в багатоповерхівці на Осокарках мережі ширяться заклики про допомогу постраждалим. Та чи усім їм можна вірити і як не потрапити на гачок аферистів, дізнавалися наші журналісти. Кияни тільки не оговтуються від вибуху на Позняках, а інтернет-аферисти вжилися до чужих грошей. Соцмережами шириться інформація про збирання коштів нібито від імені родичів постраждалих мешканців будинку. Фахівець кібербезпеки Владислав Самань каже: зрозуміти, хто направду потребує підтримки, досить складно, з огляду на постійні повідомлення про інтернет-шахрайство. Але якщо ви таки вирішили допомогти, радить таке. Перевіряємо інформацію, дивимося, на що ми кидаємо. Картка. Дивимося, чия картка, хто цим займається. Якщо це безпосередньо потерпілий, і ми бачимо, що вона дійсно йому належить, супер. Зазвичай люди, які дійсно в біді і збирають гроші, з моєї досвіду, вони повністю відкриті. Якщо є певний посередник, хто це? Чи це благодійний фонд, чи це громадська організація?
якщо вони дійсно займаються певним питанням, допомагають людям, вони мають рахунок банку. Психолог Олена Рихальська переконана, для аферистів легшої здобичі, ніж потерпілі, годі й шукати. Люди психологічно уязвимі. Они находятся в эмоциональном состоянии, причем в деструктивном эмоциональном состоянии. И поэтому шахраи, они пользуются им. Это было, есть и будет. И радить, как бороться с псевдодоброчинцами. Кто этот человек? Почему он пришел ко мне? Почему он хочет мне помочь? Если вы задаете себе эти три вопроса, ви вже переходите із емоціональної плоскості в плоскость раціональну. Кияни натомість мають свої рецепти, як не потрапити на гачок пройдисвітів. Ті, хто хочуть допомогти, хай звертаються до зараз органів, допомагають. Якщо ти хочеш допомогти, узнай контакти, узнай, хто це, що це. Якщо просто куди угодно гроші давати можна, кому угодно. Тому потрібно осознанно підходити. Очільниця відділу комунікації ДСНС Світлана Водолага у Фейсбук днями попередила про шахраїв, які збирали гроші на допомогу Насті Недашковській, яка під час вибуху на Позняках втратила всю родину. Речниця надзвичайників зазначила, у рятувальників є всі номери карток людей, які справді збирають кошти на допомогу. Єгор Бречко, Володимир Плішаков, телеканал «Київ». Напередодні в КМДА ухвалили рішення перевірити позачергово усі житлові будинки щодо технічного стану газових мереж. Наразі очікують на результати експертизи і остаточного з'ясування причин вибуху. В цьому ж контексті перевірка будинків. Наскільки водночас швидким, ретельним і якісним може бути цей процес? Давайте запитаємо у кандидата технічних наук, експерта з технічного обстеження будівель і споруд Віталія Собуцького. Пане Віталію, добрий вечір, дякую, що приєднуєтесь. Добрий вечір. Пане Віталію, так, наскільки зрозуміло, йдеться не тільки щодо швидкості, а й про ретельність. Який вигляд матиме протокол перевірки і скільки часу може знадобитися? Дивіться, такого терміну перевірка будинків в будівельній науці не існує. Є термін візуальне і інструментальне обстеження конструкції для визначення технічного стану. Він визначений регламентом чинних нормативних документів. Є чинні нормативні документи існуючі, які регламентують періодичність перевірки або технічного обстеження відповідних комунікаційних систем і несучих конструкцій будівлі. Що стосується газових комунікацій, водопровідних комунікацій, електричних комунікацій і несучих конструкцій будівлі. Там визначений конкретний термін, через який час, от що стосується несучих конструкцій будівлі, там кожних, ну там залежно від деяких факторів, через кожних 4-5 через кожні 4-5 років повинне проводитися технічне обстеження несучих конструкцій будівлі. І це не повинні проводити там ГЕКи, управляючи там контори, які експлуатують будинок. Повинні це проводити. Пане Віталію, повинні, зрозуміло, але мова йде про те, що напередодні, я просто повторюсь, може ви не почули, в КМДА напередодні ухвалили рішення перевірити позачергово усі житлові будинки Києва щодо стану газових мереж. Так я і кажу, це перевірка, це роки, це місяці, це тижні. В який термін може гіпотетично відбутися реалізація цього рішення КМДА, на вашу експертну думку? Не треба відповідних рішень приймати. Є чинні нормативні документи, які треба виконувати. І все. Значить, кожні 3-4-5 років повинні відповідні служби, газові служби повинні перевіряти, газові комунікації, електричні служби мають перевіряти. Так це рішення може бути здійсненим чи не може бути здійсненим, на вашу експертну думку? Може бути. Може. Але ви планові строки і відповідними організаціями. Добре. Секундочку. Не треба виділяти на це додаткові кошти, тому що ці роботи мають виконуватися за кошти управляючих контор або там деяких організацій, які експлуатують, утримують і використовують ці будівлі. Ви мене зрозуміли? Я вас зрозумів, а чи ви з мене зрозуміли? Питаю, за тиждень, за місяць чи за півроку може бути виконане це рішення КМДА? Рішення КМДА за півроку не може бути виконано. Але
Це залежить від того, скільки організацій цю роботу включить. Я ставлю наступне вам запитання і будемо завершувати. А які проблеми в будівлі з досвіду вашого насамперед мають насторожувати мешканців і про які з них слід одразу попереджати відповідні служби? По пунктах. Перше. Значить, що стосується запаху газу. Це ясно, всі знають, і маленькі діти, наприклад. Якщо запах газу, значить треба попереджувати газову компанію і бити усі полокала, щоб припадли і так далі, і так далі. Що стосується електричних комунікацій, десь там задиміло, щось виключилось, якісь теплі провода там в когось дивлять обої. Що стосується конструкції, то тут просто трошки складніше, але якщо, наприклад, от десь, не дай Бог, появиться тріщина, в мене було в моїй практиці таке, що жителі чули тріски, не бачили тріщини і не бачили ніякої деформації конструкції, бачили, чули тріщини. Тоді треба зразу в управляючу компанію чи вже хто там експлуатує, повідомляти тобі. І саме головне, значить, якщо жителі, мешканці будинків не бачили організації, фахівців, які провіряли впродовж 3-4 років комплексно, не робили перевірку несучих конструкцій, тоді треба теж повідомляти про це діло. Дякую вам дуже. Дякую щиро. Кандидат технічних наук, експерт технічного обстеження будівель і споруд Віталій Собуцький. Якраз в цей момент нашої студії ми рухаємося далі. 99 нових хворих на коронавірус виявили у столиці за минулу добу. Серед них троє медпрацівників. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. За його словами, 14 інфікованих ушпиталили. Інші перебувають на самоізоляції під наглядом лікарів. Найбільше хворих у Деснянському і Оболонському районах. Водночас 25 містян вилікувалися. Загалом від початку епідемії у Києві підтвердили 4528 випадків COVID-19. З них 101 людина померла, 1440 подолали хворобу. Наразі у лікарнях Києва перебувають ще 232 пацієнти з діагнозом коронавірус. Уряд дозволив і міська влада згідно з цим видала розпорядження про відновлення роботи в столиці ресторанів без дитячих кімнат, кафе-басейнів для індивідуальних тренувань, а також для проведення культурних та мистецьких заходів кількістю до 10 осіб. Можуть працювати і театри, та кінотеатри з обмеженою кількістю відвідувачів і з дотриманням дистанції між ними. 940 підтверджених випадків коронавірусної інфекції – це черговий антирекорд загалом в Україні. До лікарні доправили 217 людей, померли 16, вилікувалися 453 пацієнти. Загальна кількість інфікованих ковідом від початку пандемії на сьогодні вже перевищила 39 тисяч. З них 14 409 одужали, 1051 людина померла. Потребувало госпіталізації 10 604 хворих. У нас же не тільки зростає кількість інфікованих, у нас зростає кількість людей, які госпіталізуються кожного дня. Я вам наведу ще одну цифру. За попередню добу кількість людей, які нових протестована по пневмонії, складає 958 осіб. Таких цифр у нас ще не було. Це говорить про те, що кількість людей з пневмонією різко зростає. І це все результат, в тому числі, нашої легковажності. Ми вже ретельно працюємо над розгортанням другої хвилі наших лікарень, які будуть надавати допомогу хворим на коронавірусну інфекцію. Тобто ми вже усвідомлюємо, що по деяких областях з таким відношенням до наших рекомендацій, наших громадян, різке зростання кількості людей, які госпіталізуються, які потрапляють в лікарні. Як ми тільки що почули, міністр охорони здоров'я Максим Степанов заявив, що в Україні вже готують лікарні до другої хвилі коронавірусу. Власне, з нами на зв'язку Святослав Протас, головний санітарний лікар у 2014-2016 роках. Будемо спілкуватися наживо. Пане Максиме, добрий вечір. Дякуємо, що ви приєдналися до нашого ефіру.
Друга хвиля – це прогнозовано і очікувано, чи просто карантинні заходи не дали очікуваних результатів, на вашу думку? Так, на жаль, не чуємо ми пана Максима, спробуємо встановити зв'язок і з'єднаємося пізніше. Обов'язково. Порожні аптечки, розбите скло і неправильно складений маршрут руху. З усім цим зіткнулися інспектори поліції під час рейду маршрутними автобусами Києва. Які заходи вжили і чи покарали порушників, знають наші журналісти. Від самого ранку спільно з поліцією штурмували громадський транспорт. Перше, на що звертало увагу, щоб кількість сидячих місць співпадала з кількістю пасажирів. А ще, чи має при собі водій усі необхідні документи та технічний стан його транспортного засобу. 10 ранку, вже не година пік, але людей багато. Дехто ще поспішає на роботу, а хтось – власних справах. Героїв Дніпра – одна з найбільш завантажених станцій. Саме звідси починаємо інспектувати. Порушників тут чимало. Майже кожен не дотримується правил посадки та висадки пасажирів. Цей водій збирає людей у забороненому місці. Каже, за документами все правильно. Але насправді там помилка. Це не моя вина. Це фірма, яка видала мені документи. Фірма вина, так? Я ж не составляю графік маршруту. Має відправлятися з найближчої автостанції, яка розташована в місті Києві. Оскільки тут автостанції нема, то ж це є порушенням. Порушення з боку суб'єкта господарювання. За цей недогляд каратимуть не кермувальників, а власників. І аж на 34 гривні. От є розклад руху. Написано кінцево місто Київ, автостанція Героїв Дніпра. Тобто даний автобус повинен був рухатися метрів 500 далі і з лівої сторони заїхати на автостанцію. Ми зараз знаходимося з вами десь отут. Не доїжджаю до Героїв Дніпра. Заїжджали чи з автостанції якраз їхав. Ще з найпоширеніших порушень – відсутність документів та аптечки. А ще зачасту пасажирам доводиться їхати в технічно непридатному транспорті. Передбачених статтею 39 закону України про автомобільний транспорт, а саме квитково-касовий лист. Водій його не може знайти або не заповнив, або його взагалі нема. Тож на перевізника складається відповідний акт. Також комплектність транспортного засобу. Аптечка медична, ми її ще не бачили, і водій... Є вам чи ні? Кажу, що нема. Аптечки медичної немає. А найбільше заплатять за водія без документів – 1700 гривень. Однак спершу компанії надішлють лише попередження. То, щоб не втрапити у халепу, не забудьте про посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію. А ще дозвільні документи на перевезення пасажирів та схему маршрутного руху. Ми безпосередньо зараз в порядку інформаційно-роз'яснення роботи здійснюємо заходи щодо встановлення того, поки що зі слів водіїв, щодо чи оформлені вони належним чином, чи не оформлені. Офіційно працевлаштовані на роботу. За різні порушення на українських дорогах відповідають різні органи. Чи пройшов водій медогляд і техогляд, стежить Укртрансбезпека. Чи легальний маршрут – місцева влада. А на порушників правил полює поліція. Всі разом вони збираються під час рейдів. Кажуть, так інспектують тричі на тиждень у всіх районах міста. Юлія Капітонова, Володимир Плішаков, телеканал «Київ». Мільйон масок і 10 апаратів штучної вентиляції легенів. В Україну прибув літак з гуманітарною допомогою з Піднебесної. Її підготували тамтешні підприємці та міста-побратими з 39 провінцій. Китай передав Україні медичні респіратори, захисні костюми, окуляри, екрани, рукавички, інфрачервоні термометри та тестові системи для виявлення ковіду, а також дезінфектори, антисептики. Допомогу розподілять між державними лікарнями Києва та інших регіонів, товариством Червоного Хреста та вищими навчальними закладами. З Китайської Народної Республіки літаком військових Збройних сил України доставлено найбільший за цей період гуманітарний вантаж, який сягає обсягом понад 125 кубічних метрів. Весь вантаж, який сьогодні прибув в Україну, є гуманітарним вантажем. Тобто отримувачем його є державне підприємство «Укрвакцина МОЗ України», і весь вантаж буде розподілений між закладами охорони здоров'я України, між вищими навчальними закладами, а також обласними державними адміністраціями. В цій боротьбі з новим коронавірусом
человечество стоит перед общим вызовом. А когда общие вызовы, значит, мы должны объединить наши усилия. Когда эти усилия будут объединяться, и наша борьба будет стать легче. На заході України намагаються подолати наслідки негоди і потужних повеней. Підтоплені майже 200 селищ. Пік рівня води у річках прогнозують на вечір сьогоднішнього дня. Подекуди він підніметься аж до 7 метрів. Особливо складна ситуація на Прикарпатті, Буковині, а також на Закарпатті і навіть Львівщині. Звідки людям чекати допомоги? Дивіться далі. Залиті по вікна будинки, втрачене майно та врожай, розмиті дороги, зруйновані мости, суви ґрунту. Так зараз виглядає Західна Україна. На Івано-Франківщині земля розійшлася просто під ногами у молодої жінки. Вона в останній момент висмикнула за руки двох дітей, аби ті не впали у прірву. Села заблоковані і відрізані від світу. Близько 400 людей евакуювали рятувальники. У зону лиха на Прикарпаття прибув прем'єр-міністр та очільник МВС. Ситуація дійсно страшна. Крайній раз подібного рівня повінь на Івано-Франківщині була в 2008 році. Тоді вона унесла життя 38 людей. На сьогоднішній день, на жаль, на Івано-Франківщині троє людей загинули внаслідок цієї повені. Тіло одного загибло поки що до сих пір не знайдено, на жаль, і дві жінки їх вже знайшли, їх також забрала вода. Зруйновано декілька приватних будинків, взагалі стерті з лиця землі. До подолання наслідків залучили авіацію та Нацгвардію. В Галичі проводять термінову евакуацію жителів. Це містечко затопило практично повністю. Голова Івано-Франківської ОДА вже попросив уряд про початкову допомогу в сумі 500 мільйонів гривень. Ще 82 мільйони потрібні області для відновлення дамб і зруйнованих берегів. Розрушено, по нашим даним, около 50 різних мостів і мостових переходів. Оборона связь со многими населенными пунктами. И сейчас будут выделены деньги на объекты критической инфраструктуры и инфраструктурные объекты. Это дороги, мосты, водогоны, газогоны, электрические подстанции, передача электроэнергии. А также будет обеспечена непосредственная помощь каждому домохозяйству. З розмірами компенсації, які отримують люди, та методологією їх нарахування, уряд визначиться найближчим часом. Якщо у человека нет жилья, если человек лишился своих вещей, то мы сможем как-то обсудить схему, как эти люди могут получить непосредственную помощь. Мы очень рассчитываем, что эти деньги будут выделены из государственного бюджета. Загальна сума збитків, що завдала стихія, поки встановлюється. Урядовці кажуть, головне зараз – евакуювати всіх, хто потребує допомоги, а також надати житло тим, хто його втратив. Ірина Винокурова, телеканал «Київ». Чи не найголовнішою причиною сувів ґрунту та повені на Закарпатті екологи називають вирубування лісів. І навіть під час карантину цей процес не зупиняли, повідомляє екологічний проєкт AirSign. Крім того, українську незаконно зрубану деревину використовують для створення меблів IKEA. Протягом 18 місяців британська екоорганізація досліджувала походження деревини для цієї компанії. Виявилося, що вона з українських Карпат. Зокрема, бук використовують у виробництві легендарних складних стільців, які можна купити в усьому світі. На вітчизняних торговельних сайтах один такий коштує близько 600 гривень. Екологи кажуть, покарати тих, хто бездумно знищує українські ліси, практично неможливо. Головною причиною все ж таки в цій ситуації є наше законодавство і те, що фактично держава не контролює вирубку лісів в Україні. Насправді відповідальність ніхто не понесе, тому що якщо ми візьмемо будь-яку рубку, навіть от в Карпатському регіоні, і перевіримо документи, ми побачимо, що по документах там все узгоджено. Це фактично є законними рубками. І складно притягнути когось до відповідальності за формально законні речі, тобто за ті самі рубки. Для того, щоб притягати до відповідальності, потрібно змінювати законодавство. В свою чергу, IKEA заявила, що перегляне свою мережу постачання сировини з України після повідомлення про нібито незаконне вирубування дерев в Карпатах, де живуть рисі і бурі ведмеді, деякі види яких нині на межі зникнення.
«Ікеа» не використовує деревину, яку незаконно вирубали, заявив представник шведської корпорації в коментарі для Reuters. Ситуацію прокоментувала і директор компанії VGSM, яка виробляє продукцію для «Ікеа» у Великому Бичкові на Закарпатті, пані Ірина Мацепура. Вона піддала сумніву якість дослідження «Ерсайт», яке цитують ЗМІ, і уточнила, деревину для екостільця Тріє на їхньому підприємстві не виробляють. Зазначила, що у звіті завищені також обсяги сировини, йдеться про 90 тисяч кубометрів, а за рік підприємство у Великому Бичкові переробляє максимум 40 тисяч. І не вся ця деревина походить з Великобичківського держлісгоспу. І ми повертаємося до теми світової пандемії. Власне, з нами на зв'язку Святослав Протас, головний санітарний лікар у 2014-2016 роках. Пане Святославе, ще раз вам добрий вечір. Як мене чути? Доброго вечора і доброго здоров'я. Доброго здоров'я. Так, ну і ще раз запитаю, друга хвиля – це все ж таки прогнозовано і очікувано, чи просто карантинні заходи не дали очікуваних результатів? Насправді, другої хвилі у нас ще немає. Основна мета карантинних заходів – це було відтермінування в часі активного розвитку епідемічного процесу для того, щоб все ж таки більшість населення перехворіло влітку, а не восени чи осінню, коли ризик розвитку важких форм і тяжких наслідків є набагато більший. Тому сьогодні можна говорити про те, що фактично ми змістили з осені на літо той пік, який мав відбутися раніше, коли починалося це захворювання. Ну, власне, у соціальних мережах люди пишуть про те, що збільшилася не кількість хворих, а кількість тих, кому зробили тести. Наскільки це відповідає дійсності? Дійсно, якщо порівняти кількість тестувань і кількість з них позитивних, тобто виявлених, підтверджених випадків, то вона залишилась майже такою, як і була на початку, це в районі 6% від всіх протестованих. Правда, заради справедливості варто сказати, що це далеко не об'єктивні цифри, тому що навіть зараз результати тих точкових досліджень на наявність антитіл до коронавірусу, імунний скринінг, який проводиться в окремих населених пунктах, він показує те, що на сьогодні реальна кількість хворих в Україні може бути десь від 1 до 3 мільйонів осіб. Це ті люди, які перехворіли або в даний момент хворіють в безсимптомній формі. Ну і підсумовуючи, на вашу думку, керівництво України ефективно використало 2 місяці карантину, щоб підготуватися до можливої другої хвилі? Я думаю, що тут кожен пересічний громадянин може це оцінити. У нас на сьогодні немає доступу до безкоштовного тестування. У нас сьогодні так званий декретований контингент, тобто це працівники обслуговуючої сфери, праця яких створює ризик для поширення інфекційних хвороб. Вони сьогодні виходять на роботу, це вихователі у дитячих садочках, да? Правоохоронці, медики, які і вони не проходять тестування. Пересічне населення не має доступу до безкоштовного тестування, не забезпечено безкоштовними засобами індивідуального захисту. Є проблема із забезпеченням медпрацівників засобами індивідуального захисту. Є, безумовно, об'єктивні причини і об'єктивні фактори, які неможливо в такий короткий термін змінити. Це кадровий дефіцит в медицині. Але є ті речі, які держава не тільки повинна була зробити, не тільки могла зробити, а й повинна була зробити, тому що це регламентовано Конституцією і чинним законодавством України про захист населення від інфекційних хвороб. Саме це законодавство покладає на органи державної влади обов'язок забезпечувати безпеку, епідемічну безпеку громадян. Пане Святославе, я вам дякую за ваші відповіді. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Святослав Прота, санітарний лікар у 2014-2016 роках. І, власне, саме зараз ми долучаємо до нашого ефіру експерта зі спортивних подій Роман Сагай. Вітаю, пані Олено, вітаю, пане Василь. Пане Романе, у вас сьогодні насичений вечір, і баскетбол, і теніс, і футбол. Правда, є і неприємні події, ну ви про це зараз розкажете. Життя триває, вам слово, будь ласка. Дійсно, подій вистачає. Пропоную розпочати з гри номер 1 у світі. Отже, до новин футболу. Київське «Динамо» сьогодні дізнається, з ким зійдеться у фіналі Кубка України з футболу. У Маріуполі в ці хвилини місцевий одноіменний клуб приймає полтавську «Ворсклу».
гості володіли найпрестижнішим в країні трофеєм ще під керівництвом киянина Миколи Павлова в 2009 році. А от азовці тричі зупинялися у кроці від вирішального двобою за кубок. На момент ефіру триває додатковий час. Рахунок у матчі 1-1. Нагадаємо, тиждень тому «Динамо» в півфіналі здолало закарпатський «Минай». Сьогодні на 74-му році життя помер легенда футбольного клубу «Карпати» Юрій Дячук-Ставицький. Про це повідомляє прес-служба львів'ян. Останнім часом заслужений тренер України боровся з важким захворюванням. Протягом кар'єри Дячук-Ставицький був головним тренером, генеральним і спортивним директором «Карпат». Від середини 90-х пан Юрій був помічником Мирона Маркевича. Команда під керівництвом тренерів здобувала бронзові нагороди чемпіонату України. А от п'ята ракетка світу Еліна Світоліна наступного тижня зіграє на змаганнях у Швейцарії. Турнір відбудеться з 3 по 5 липня. На Air Spirit Open виступлять 8 тенісисток. Серед них, крім Світоліної, також хорватка Донна Векеч. Новий баскетбольний сезон в Україні стартує з фіналу 4 національного кубка. На виконкомі Федерації баскетболу України було вирішено, що матчі пройдуть 3-4 жовтня. Кубок України розіграє чинний володар трофею Дніпро, а також Хімік, Київбаскет і Одеса. А вже за тиждень пройдуть перші матчі регулярного чемпіонату нового сезону Суперліги, в якій можуть зіграти 10 команд. Підвищитися в елітний дивізіон забажали дві найкращі команди в групі 2 вищої ліги минулого сезону – Рівне і Тернопіль-ТНЕУ. Виконком окреслив цим клубом дедлайн – 10 липня для підтвердження готовності участі в Суперлізі. Повідомляється, що підвищать в класі тільки один клуб. Якщо обидва кандидати нададуть усі необхідні документи і фінансові гарантії, то перевагу отримає Тернопіль як команда з вищим рейтингом за підсумком минулого сезону. ФІБА тим часом визначила час та місце Олімпійського кваліфікаційного турніру з баскетболу 3x3. Матчі збірних мають відбутися 26-30 травня 2021 року в австрійському Граці. Нагадаємо, жіноча національна збірна України 3x3 боротиметься у кваліфікації за право змагатися на Олімпіаді у Токіо. Баскетбол 3x3 має дебютувати на наступних Олімпійських іграх. Заплановано на літо 2020 року, ігри відклали на наступний рік через пандемію коронавірусу. Відтак перенесли і кваліфікаційний турнір з баскетболу 3x3, який мав відбутися в березні в Індії. Головному тренеру Володимиру Холопову довелося докласти чимало зусиль, аби підтримувати бойовий дух підопічних. Тепер, коли є чітка мета, робити це простіше. Якщо тобі погано на душі, займись спортом. Цей спосіб працює, доведено учасниками бойових дій. На Трухановому острові відбувся біговий марафон, що віртуально об'єднав побратимів за зброєю зі США, Великої Британії, Данії, Грузії, України та навіть Канади і Австралії. У цих країнах колишні військові паралельно долали дистанцію 5, 10, 15 та 20 кілометрів. Спортивні результати не були метою цього заходу. Головний меседж – переконати, що навіть пандемія не може вплинути на людей, щоб ті відмовлялися від улюблених справ. Для ветеранів України цей марафон не лише реабілітація. За підсумками змагань, від 10 до 20 українців відбиралися для участі в міжнародному марафоні серед морських піхотинців. Його запланували на 25 жовтня у Вашингтоні. Ми поєднали також цю ініціативу американських наших партнерів з нашим етапом відбору на марафон морської піхоти, ветеранський такий захід в Сполучених Штатах, який буде в жовтні місяці цього року. Починаючи з 16-го року, ми направляємо туди групи поранених, які в цьому марафоні біжуть або 10 кілометрів, якщо він має протези, або якесь важке поранення, або біжуть 42 кілометри. І сьогодні у нас десь біля 20 хлопців, які проживають в Києві і області, вони приєдналися до тестування в рамках цього заходу. Буває, знаєте, настільки погано, що лікар не допомагає. А коли ти знаходишся поруч із побратимами, багато хто є значно тяжче поранений, ніж ти, кому ще тяжче, кого немає взагалі кінцівок або очей. Були такі хлопці, що сліпі бігли і без кінцівок повністю. О, і на фоні цього ти розумієш, що наскільки їм тяжко, але вони борються, вони живуть, вони хочуть жити, і вони щось творять, не просто живуть. О, тому ти просто не маєш права здаватися. Тому це більш все психологічна реабілітація. Ось такі події подарував нам день.
Пане Василь, пане Олена. Пане Романе, вже другий вечір поспіль. Труханів острів – центр світового спорту. Подивимося, після жовтня чи слід може дійсно статую свободу переносити вже сюди, між Гаванським і пішохідним мостами. Дякуємо вам дуже, пане Романе. Ще очікуємо сьогодні з точним прогнозом на завтра Андрія Ткачова. Так, і я нагадаю, що триває ефір програми «Київ Ньюзрум». В студії працюють Олена Вознесенська та Василь Климчук. І після невеличкої паузи ми розповімо про наступне. Квартирних крадіїв гастролерів затримали правоохоронці Києва. Поки господарів не було вдома, вони обчистили житло на Харківському шосе. Прориви тут були на місяць по два рази. Без гарячої води, але зі сподіваннями на краще. У мікрорайоні Теремки-1 прокладають нові тепломережі. Мешканці контролюють роботи, кажуть, готові потерпіти, аби взимку бути з теплом. Я оказалась без роботи ще до початку карантину. Безробітних в Києві втричі більше, ніж торік. Вакансії менше на чверть. Як зараз знайти роботу? Кого шукають і які вимоги висувають роботодавці? Якщо ви хочете мати таку саму красиву клумбу або зелений газон, варто пам'ятати про правильний догляд за рослинами. Квіткові композиції милують око по всій столиці. Незважаючи на спеку, радують містян барвами та ароматами. Як доглядати за клумбами, діляться порадами зеленбудівці.